Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Магаданську АЕС зупинили повністю, потужна аварія, червоний код, пишуть самі росіяни, публікуючи відповідне відео. З аварії за осінь, 4 з грудня, в той же час. Під удар потрапила військова частина ЗС РФ у селищі Котлубань Волгоградської області. Невідомий безпілотник вночі атакував військову частину ЗС РФ, розташовану у селищі Котлубань Волгоградської області. Міноборони РФ мовчить про подію, про неї стало відомо завдяки російському ресурсу «Астра», який отримав інформацію про атаку від поінформованого джерела. БПЛ «Алі» такого типу прилетів у військову частину номер 57-229-51 приблизно о 2-й ночі. За попередніми даними, під час цього інциденту немає ні пошкоджень, ні постраждалих. Ця військова частина є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів, зазначили журналісти. Важливо уточнити, що це вже другий за рахунком приліт безпілотників у цю військову частину. Попередній стався минулого тижня, 16 листопада. Тоді під ударом опинився склад із знарядами та стрілецької зброї. Його було повністю знищено. Тоді кадри пожежі з детонацією спостерігали жителі найближчих населених пунктів. З цією частини було евакуйовано понад 600 осіб. Зазначимо, що ця військова частина розташована приблизно за 450 кілометрів від неокупованих територій України. Теоретично, український безпілотник цілком міг би пролетіти таку відстань, щоб завдати удару по цій військовій цілі, однак ЄО не підтверджує свою причетність до інциденту. В той же час штормить Курську АЕС. Олексій Мельник, політолог, пише наступне. Мушу визнати про те, як далі розвивалися події, стало для мене несподіванкою, оскільки я був твердо впевнений, що це буде рейд. Подібний до того, що минулого року відбувся на Брянщині, але тут дійсно значно більший масштаб. Наразі дуже важко сказати, яка мета переслідування. Вже є повідомлені з російських пабліків, що розподільча газова станція під контролем українських сил. Це вже факт. А про ймовірне захоплення Курської АЕС почали говорити самі росіяни. Якщо я не помиляю, то це сенатор РФ від виконавчої влади Запорізької області Дмитро Рогозін чітко розкрив такий план. Мовляв, українці мають захопити Курську АЕС і поміняти її тоді на Запорізьку АЕС. На рівні ідеї, якщо не було б контексту, виглядає як дуже амбітна, але й реалістична ціль. Якщо ж уважно проаналізувати контекст, задіяні сили та припущення стосовно реалістичності такого завдання, то я не думаю, що, по-перше, взагалі буде спроба дійти до цієї Курської АЕС, а по-друге, що Україна зможе протягом тривалого часу утримати навіть цю територію, яка зараз захоплена. Офіційних повідомлень зі сторони України, звичайно, немає, але різні російські джерела називають різну кількість українських військових, які здійснили цей захід у Курську область, починаючи від 300 осіб і закінчуючи кількома тисячами. Навіть я читав, що говорили про кілька бригад, але в будь-якому разі такими силами дуже складно розраховувати на те, що можна втримати цю територію протягом тривалого часу. З нашого боку вже пролунали сумніви у доцільності заходу у Курську область. Тож Юрій Бутусов написав у Фейсбук, якщо ми десь почали наступати, значить, варто сподіватися, що ставка Верховного Головнокомандувача вжила необхідних заходів щодо посилення резерву оборони Мирнограда, Часового Яру, Торецька та Нью-Йорка. Важливих міст, де зараз точаться бої. Юрій безпосередньо проводить багато часу в зоні бойової дії, він спілкується з військовими, з командирами, тобто його занепокоєння зрозуміле. Але при всій повазі до Юрія Потусова і до всіх експертів, які намагаються робити якісь передчасні висновки, зауваження потрібно розуміти. Загальний задум цієї операції, чи це демонстративні дії, чи це намір дійсно захопити плацдарми, чи це демонстративні дії з метою відволікти ворога від напрямку головного плацдарму. Чи переслідується ціль відтягування російських резервів, бо якщо через захід ЗСУ Курську область Росія муситиме зрушити з місця кілька тисяч своїх військ, саме з найгарячішого напрямку на Донбасі, тоді ця операція має абсолютно очевидний сенс. Тож, чи підсилити той напрям 300 бійцям з технікою, чи звідти підтягнути кілька тисяч наступаючих російських військ, я не маю єдиної версії цих подій, які цілі переслідуються, оскільки це ризикована операція. І виникає застереження, чи є в Україні такі резерви, щоб проводити подібне. Є також різні оцінки не лише російських виноблогерів, що це лише піар-акція, що це має на меті відволікти увагу української публіки від невдачі провалів. На даний момент не можна жодної з цих варіантів взяти і спростувати. Не знаючи, що стоїть за цим, який задум переслідується, оці оцінки можна буде давати вже на завершення Курської операції, а через деякий час, коли стане зрозуміло, які результати були досягнуті, але досягнуті не там, а на Донбасі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!